Ой, ми цього дня чекали довго, особливо я, особливо, коли ти купуєш весільну сукню, на неї дивишся. І настає один ранок, коли ти реально одягаєш цю сукню, і настає цей день. І якось трохи навіть незвично. Я спочатку побачив Світу, одразу зрозумів, що ця дівчина мені дуже подобається. Я відчув, що хотів би мати таку дружину. Вперше, коли я побачив Світу, я побачив, яка прекрасна дружина. Я до нього спочатку відносилася як до хорошого хлопця, як до цікавого співрозмовника, але з часом я дізналася, що в нього були інші плани одразу. Особливо те, що його відношення до мене. В нього дуже особливе. Я себе відчуваю поряд з ним, маленькою тут королевою. І мені це дуже подобається. Я знаю, що він мене дуже любить. Він заради мене на багато що зробить. І я це дуже ціную. Простота і жіночість. Така от щирість, непідробність – це дуже захопило мене. Надійність. Він дуже надійний. Скромність. Духовність. Найкраще, що мені подобається в моїй дружині, насправді, те, що вона мене любить. І я її дуже-дуже люблю. Мені це дуже подобається. Це не може не подобатись взагалі. Так, в світі створено, що якісь люди попадають в серце. І Свята попала в моє серце, як моя найкраща подруга. І цим вона є особлива. А найкращі риси Святочки – це доброта, чесність, щирість, відданість, вірність. Особливий тим, що раніше я ніколи не зустрічала такого ставлення до себе. І дійсно цим мені Женя дуже сильно сподобався. Свята дуже організована і завжди з нею приємно щось планувати. Вона завжди поруч. Вона завжди підтримує і завжди готова прийти на допомогу. Я думаю, що для щастя їм потрібна Божа присутність у їхньому житті, у їхній сім'ї. Ти відкрила мені любов і щастя. Щастя бути взаємно коханим. Я обіцяю берегти це почуття. Обіцяю бути з тобою, незважаючи ні на що. І в добрі часи бути поряд, і під час біди. Розділяти з тобою всі труднощі, допомагати і підтримувати тебе. Обіцяю бути вірним. І якщо Бог нам дасть віточок, обіцяю бути для них гідним прикладом.
бути люблячим батьком і священником нашої дитини. І до останнього подиху любити тебе і оберігати тебе, як найдорожчий Божий дар. Сонечка, я дякую Богу, що він мені подарував тебе. Потрібно спішити, що все буде в свій час. І Бог знає дійсно, коли які обставини повинні бути в нашому житті. Щоб ми дійсно могли після багатьох років дійсно бути щасливими. І для цього потрібно завжди дивитися на Бога і просити Божого благословення, щоб Бог керував сім'єю нашою. І хочу його зробити щасливим, хочу кожен день робити щось для нього приємне, щоб він дійсно відчував себе самим щасливим чоловіком в цьому світі. Я відчуваю цю неймовірну захопленість, тому що цей день нарешті настав. Це особливий день і для моєї сім'ї. 17 серпня, день весілля, і тепер і для нас, і важко повірити насправді. З якої сторони це справді трошки якось без неї жити не так, тому що коли ми разом живемо, це завжди весело, ми іноді дуріємо, або разом ми щось читаємо, дивимось. Але з іншої сторони, вона ж не помирає, вона виходить заміж, тому це навпаки ще краще. Я не втрачаю сестру, я отримую ще брата. Я розумію, що цю людину я завжди любив, навіть коли ще знайомі ми не були. Хочу любити її. Це зворушливе почуття насправді. Яким важко навіть висловити.